Відчуй життя. І вже залишилось лише тільки дві пари, які вийдуть на паркет, і яка пара саме зараз буде виступати. Ось це дуже цікаво. Ну, подивимось. Про цю пару весь тиждень говорить увесь шоу-бізнес. Вікторія Булітко та Дмитро Дікусар. Юра, розкажи усім, що сталося? Так а що, ви хіба не знаєте, Тіночка, це всі знають. У вівторок Інстаграм вибухнув. Прима українського шоу-бізнесу Ірина Білик кинула виклик примі українського балету Катерині Кухар за те, що та критикувала Дікусара. Вікторія Булітко подивилася на все збоку, ще раз глянула і голосно увімкнула хіт «Хто сказав на мамку падла?» Зустрічаємо. Це мій третій щоденник танці з зірками, і я досі з вами. Віка розкрилася, вони станцювалися з Дікусаром. Віка, держись, все будущее вам уже приобрела. Непогано, але не конкурентно. Булітка не дотягує ні до Білих, ні до Шептенко. Я спостерігала за такою іншою Булітко. І нарешті забула про Ірину Білик. Катерина нічого кримінального не сказала, щоб так гостро ображатись. Іра, успокойте пульс. Я дуже сподіваюся, що тему з Іриною Білик буде закрито. Україна для мене – це толерантність. Ніхто не має права виказувати агресію. Я за стоп-булінг. Подейкують, що між Мішиною і котом якісь стосунки. Не знаю, що там у них є, але ми з Дімою летимо в Грузію вдвох. Ой, добре утро. З Грузії ми з Вікторією привеземо пристрасть, пляшку вина і найкрутіший хіп-хоп за всю історію танців зірками. В Грузії час ночі. Ми закінчили репетувати. І очі Вікторія устала. Вообще ні каплі. Сьогодні ми будемо танцювати під Альону Альону. Це артистка, яка руйнує усі шаблони та правила. На паркеті я буду боротися за справедливість у всьому світі. Стоп булінг. Вікторія Булітко та Дмитро Дікусар. Хіп-хоп. Зараз ляже на дно. Хто там сказав на мамку падло? Крашу писанки я, як Пікасо Павло. Під сельфі, плеєр, під ти вірш, мен, ти не єрдик, я твоє слово, ти дай ротип, хай нитки рвуть, зашити роти. Мій об'єм росте, чесно піп, іначе хитає люд, мов дитячий м'ячик, а хто там схуд? Я несу поживне, в голодний піс, моє слово жирне. Хто там має збити приціл, я хочу сісти, треба мати сильнів, я відкрила рот, і мені аплодують. Поглянь на мене, в Європі не удують, китайці задом, китайці задом. Зі мною в лісі той дує задом, я ці слова ділюся взаєм, читаю так, щоб всі знали. Мадони зірки шукають оригінал, але копій вже було давав. Є листа і новини, там тільки свинини, вам далеко на справжній паш. Де ося ти робив, аби викупити мій персонаж? Піднялася рука і сама одна, залізла на ору сама. Казали, не вийде, бо тупа мала, та мала, послала їх на. Роблю своє, а дитю твій слух, прокачую дух, шийко мною. Хто там сказав на мамку падло? Кому жить на бритло, зараз ляже на дно. Хто там сказав на мамку падло? Крашу писанки я, як Пікасо Павло. Вікторія Булітко, Дмитро Дікусар, хіп-хоп у виконанні.
Пташика власною персоною у нас на ефірі. Допомагала їй Марта Адамчук. І ми аплодуємо. Це було круто. І думаю, чого паркет обкладають кліткою? Може, це тигри вийдуть, як в цирку? А ні, це Булітко виходить на паркет. І від тебе закриваються цілими сітками. От така енергетика від тебе йде, мала. Боже, що? Юра, радість! Радість, Україно! Що сі стало? А новость, о которой еще не слышала Украина, в нашей семье дизель-шоу у актера Егора Крутоголова только что родился сын! Ми вас вітаємо, що з поповненням, діти, дорогі друзі, це прекрасно, ми вітаємо вас. Ну, повертаємось до нашого хіп-хопу. Влади. Ну що ж, це було міцно, стильно, навіть мужньо. І все це, Віка, про тебе. Я думаю, що якщо в нашому шоу є найбільша сила, то це не Даніель, а ти. Підгамселить кого завгодно. Але я все ж таки чекаю більше від тебе жіночої енергії, яка може з'явитися тільки за допомогою партнера. Дмитро знову танцював хіп-хоп, вибачте, як бальник. Стилю не було. Ти за стилем була крутіша за нього. Кажу вам браво за трюк. Це було неймовірно, я сьогодні не бачив. Це найкращий трюк цього ефіру. Але після цього номеру я не відчуваю себе щасливим. Подивимось, що скажуть колеги. Влад, поговоримо так. За гаражами. І повір, це не просто слова. У неї чомусь, за спиною бальник. Чомусь вірю. Катерина. Хто сказав на мамку погане слово? Кому набридло жити? Завжди трохи сумнівом я спостерігаю за танцями під реп. Але сьогодні ви втерли мого носа скептицизмом до цього танцю. Ви зробили це дуже гарно. Ви справились із образом рятівниці-боксерки і з ліричним образом Едіт Піаф. Реп. Але реп сьогодні так, а сісони з недотягнутими стопами в кросівках чи без – ні. Я ж вам казав, їжте сісони, а ви хачапурі, хачапурі. Франциско. Я хочу дещо не погодитися із своїми шановними колегами. Мені здається, що ви хотіли зробити те, що вам здається гіп-хопом, і передали куті меду. Так не робиться. Це, знаєте, це життя, це живчик такий має скидатися. Це має бути органічно. Я коли вчу своїх, я, знаєте, берете оцей палець причинний, сюди встромляєте в груди і починаєте рухатися. От так готуєтеся до гіп-хопу. Як сказав Влад, воно дещо не стильно. Я ваш превеликий уболівальник. Того тижня ви були чудові, цього тижня я не такий упевнений за вас. Дякуємо, ну, але добре, що ця пара має прихильних своїх фанатів, які голосують цифрою 6 на номер 7914-0900-0006. Голосуйте, і вони обов'язково хіп-хопом доберуться до наступного ефіру, ми віримо в це. А зараз хіп-хопом вперед до Наталі Могилевської, вона сьогодні роздає запрошення, спілкується з жабою, в чудовому настрої. Наталю, зустрічай! Любиш хіп-хоп? Наталю! Раз-два. Ну що ж, Наталія така енергетика, що навіть мікрофон уже не працює. Не знаю, чи добре це, чи погано. Оцінки суддів. Отже, оцінки суддів. Франциско Гомес. 6. Катерина Кухар. Теж 6. Влад Яма. 6. Ух ти, і знову 3 шістки. Загальний бал 18. Ну що, ну ось такі невеликі оцінки, але все попереду, працюйте, все буде добре. Наталя, нагадую вам сурдоперекладом, що попереду концерт, для вас 3 троянди.
Все буде добре.